Вас вітає прес-центр відкритого телеканалу. Власне, відкритий Анна Гребенчук. І сьогодні говоримо про таке. Можуть заряджати до 20 гаджетів та рацій. У Дніпрі волонтери роблять потужні пауербанки для ЗСУ. Сьогодні в наших гостях волонтер та електрик Ігор Кочет. Вітаємо вас. Ну що ж, пане Ігор, а сьогодні допомагають ЗСУ, хто як може, хтось донатами, хтось так якоюсь гуманітарною допомогою, а ви зараз допомагаєте таким, чи не найважливішим, враховуючи так проблеми з електроенергією в Україні. Тож, скільки вже зробили пауербанків і їхні характеристики? Ну, пауербанки зробили, ну, як мені здається, не дуже багато, це близько там 100 штук, десь так. Значить, характеристики, в принципі, ну, треба розуміти, що ми є, якби, велика потреба пауербанків хоч якісь, да, отак от, так би мовити. Тому ми взяли таку нішу, так би мовити, да, це якби такі дешевий варіант повербанку, да? Тобто там береться ящик дерев'яний, в принципі військові привозять з-під боєприпасів ящики, ми туди вставляємо електроніку, ну, дивимося, який запит у військових, да? І вони можуть туди підключати або це вбудований акумулятор, або це зовнішній автомобільний акумулятор. В принципі, дуже якби, у хлопців є можливість міняти акумулятор. І це, в принципі, в деяких випадках зручно, тому що вони можуть розряджений акумулятор забрати, поставити, наприклад, на авто, і він там зарядиться. Да, заряджений акумулятор поставити і далі якби, буде все це працювати. Ну і також питаємо у них, скільки їм потрібно виходів на ну, USB-шних, да, для підзарядки пристроїв. Ну і з урахуванням цього робимо відповідну конфігурацію. От. Ну і хлопці можуть заряджати. В принципі, те, що їм потрібно, там освітлення, зарядка смартфонів, рації, дронів, все це пауербанки дозволяють. Один такий потужний саморобний пауербанк, скільки може зарядити пристроїв? Угу. От ми бачимо інформацію, що ваші пауербанки до 20 гаджетів та рацій заряджають. Да, ми дивимося, скільки хлопцям потрібно. Да? Тобто, тому що, наприклад, якщо у них багато людей і треба там за 30, 40, 50 одразу, да, то ми можемо зробити таку більше там цих модулів поставити. Буде. Просто ми бачимо по їх запитам, що в принципі їм зараз якби така тенденція, що самих повербанків треба багато, да, а от кожен повербанк, в принципі, буде заряджати там 5-10 пристроїв. Да. Тобто можемо просто дивимося з урахуванням, тому що якщо цей повербанк віддається на групу там з 5 людей, да, то їм не треба 50 отворів, щоб щось заряджати. Тому дивимося, що їм потрібно, і з урахуванням цього робимо. Наскільки складно і довго зробити один потужний пауербанк, і які там ще є елементи, окрім самого акумулятора? Це, в принципі, структурно от є акумулятор, підключаються туди модулі, які дають вихід USB. Ну, щоб можна було USB-шний пристрій втикати. Да? Далі ставиться перетворювач на 220 вольт, щоб пробити ну, з 12 вольт акумулятора, наприклад, 220 вольт, ну, якби звична розетка, да? Отримувати. В принципі, це основний такий базовий функціонал. Да? Зрозуміло, що цей пауербанк треба заряджати, тому ставиться зарядний пристрій. Ну, і там елементи захисту теж ставляться. Ну, і Робимо, закупляємо комплектуючі, в принципі, тут такий процес, так би мовити, знаєте, як диявол в деталях, да? Тобто структурно воно все зрозуміло, але треба от знайти ці деталі. Спочатку ми купляли їх в Україні, вони, значить, позакінчувались, а, значить, зараз там в Китаї замовляємо, ну, кажучи, шукаємо. Це чекати є. Потрібно, да. Так, якщо в Китаї да, замовляють? Так, це чекати десь місяць-півтора, зараз трошки довше воно їде, але, ну, якщо заздалегідь все це купляти, то, в принципі, воно приїжджає і ми з цього робимо. Хоча, так, да, були там перебої з постачанням, тому що, значить, позакінчувалось. Ті елементи, на які ми розраховували, що ми можемо купити в Україні, вони позакінчувалися, і тому довелося чекати, поки воно з Китаю доїде. Скажіть, будь ласка, доберете фінансування на ці всі елементи, і чи роблять донати, і чи впали зараз ці донати? Ну, з фінансуванням це, я думаю, що у кожного волонтера таке болюче питання, да? Щось донатять просто всі бажаючі, да? Щось там військові, тобто ми це шукаємо постійно, де взяти гроші, і тут ще складність тому, що ми
треба закупити деталі заздалегідь, да, тобто з урахуванням того, що воно їде там місяць-півтора з Китаю, треба ну, купу грошей зараз купити, да, з урахуванням того, що воно доїде от, там, через місяць. Тому шукаємо, шукаємо, де. Скажіть, будь ласка, скільки складається ваша команда, як там багато ініціаторів, можете імена назвати, і де їх збираєте? Там, в когось вдома, чи у вас є вже є специфічний офіс для цього? Ну, поки це там маленьке приміщення, хлопці, значить, вони працюють, в принципі, в будні дні працюють, ну, на вихідні приїжджають, допомагають. Ну, і крім того, значить, в принципі, велика частина роботи – це пошук комплектуючих, да, там, закупівля, значить, по якійсь нормальній ціні, там, по, ну, взагалі в наявності знайти. І ще хлопці, ну, мало того, що приїжджають фізично, якби збирають, да, на місці, о, ще вже там беруть до роботи на дом, да, тобто розуміють, що там треба підготувати, тому вже, наприклад, беруть деякі елементи і просто дома збирають деякі блоки, так би мовити, да, просто їх привозять, ми все це, щоб це пришвидшити. Тобто ми, в принципі, дивимося на кожному такому етапі, де можна якось прискорити, оптимізувати якісь там елементи, да, ну, щоб просто щоб ми могли швидше все це зробити. Добре, а також запитання до вас, як багато ще потрібно, власне, таких пауербанків, і чи є у вас вже ціла черга? Ну, черга зараз приблизно десь 20-25 пауербанків в черзі. Це те, що люди ну, якби зробили замовлення, да? Ми намагаємося це швидше зробити. Ну, попит є, тут таке сарафанне радіо пішло, да? Тобто хлопці в частинах бачать ці пауербанки в роботі і кажуть, нам теж такі потрібні, тому якби, ну, черга вже більше і більше. Ми намагаємося прискорити виробництво, да? Тобто оптимізувати всякі зборочні такі елементи. От. Що такий компроміс. А, скажіть, а яка собі вартість взагалі такого пауербанку? Якщо це значить, під зовнішній акумулятор, тобто він виходить приблизно десь 7-8 тисяч гривень, це якби без акумулятора, тобто це під зовнішній акумулятор. Да? Якщо це внутрішній акумулятор, ну, там половина вартості сам акумулятор і в залежності від того, якого об'єму, да, це там, тобто можна маленький поставити, можна побільше, тобто тут вартість більше. Да. Скажіть, чому взагалі це робите? Адже це дуже важливо. Чому допомагаєте? Я так розумію, що почали це робити от саме з березня вже, так? Ну, спочатку там робили буржуйки, тут просто те, за що, якби, що на очі попало, да, почали робити. Потім я поняв, зрозумів, що якби, виробництво якоїсь електроніки, да, я буду більш корисний, ну, є знання, і тому якби, я зрозумів, що можу робити повербанки. Побачив просто, я побачив, як хлопці заряджають якось там на якісь фотки, де у них просто якось стоїть акумулятор, якось інвертор, все це отак от по траві валяється, з'єднання якимись перехідниками. От, ну, така, отаке якийсь клубок таких дотів. І зрозумів, що це треба якось оптимізувати, щоб це було зручно в користуванні, і пішло-поїхало. Да? Тобто... Добре, якщо в когось десь вдома в гаражі завалялися потрібні вам елементи для створення так пауербанку і хочуть вам просто їх віддати, як можна з вами зв'язатися? І, власне, от, якщо зробити донат, то реквізити ми сьогодні виставимо так на нашому сайті. Але як зв'язатися з вами? Або ж вам взагалі, може, ще потрібні руки, хтось хоче допомогти? Ну, зв'язатися можна з Ігор Кочет в Фейсбуці. Ну, мабуть, так буде простіше, да? От. Ну, там, в принципі, всі там є контакти, можна написати, подивитись. Добре. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за інформацію, що завітали до нас сьогодні в гості. Сьогодні з нами був Ігор Кочет, волонтер та електрик. Говорили про те, що у Дніпрі команда волонтерів, власне, ініціатори роблять так всю повномасштабну війну потужні пауербанки для ЗСУ і потребують донатів та допомоги. Адже нашим хлопцям потрібен зв'язок, потрібні рації, потрібні гаджети для роботи, для нашого захисту і аби тримати зв'язок так з рідними. Дякую вам. З вами була Анна Грабанчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».